Ми оцінюємо рівень військової загрози з урахуванням тих сил, які зараз перебувають на території Білорусі. Цих сил недостатньо для сухопутного наступу на даний час, але те, що може статися в майбутньому, це все залежить від намірів противника. Нам вдалося значно укріпити північний кордон. Зокрема, ми утворили систему інженерних загороджень, зокрема, міновибухових загороджень, в десятки разів збільшивши насиченість міновибуховими загородженнями державного кордону, утворили систему оборонних рубежів і позицій. Дуже якісно працюють голови воєнних адміністрацій, які надають відповідні сили для збільшення оборонних спроможностей як по державному кордоні, так і в глибині території прикордонних областей.